Добрий день! Вітаю вас в студії Тахова, місто Дніпро. Мене звуть Лариса Інгалова. Сьогодні ми готуємо з вами смачнющу пшаняну кашу. Швиденько, за 15 хвилин мікрохвильової печі. Для приготування ми використовуємо ємність преміум глаз. Ємність преміум глаз виготовлена з боросилікатного скла, витримує температуру мінус 40 плюс 300 градусів. Тому в неї можна запікати, розігрівати, готувати в мікрохвильовці, а також можна заморожувати і сервірувати. Для того, щоб приготувати кашу, нам потрібно 300 мл промитого пшона, викладаємо в ємність. До пшона треба додати капусту, для цього ми її поріжемо, а потім подрібнемо на подрібнювачі. Легкими руками ми дрібнемо капусту. Малим силіконовим скрипком забираємо залишки капусти. І ще раз подрібнюємо одну порцію. За допомогою подрібнювача можна нарізати зелень, цибулю, різні овочі, подрібнити горіхи. З контейнера для спецій додаємо сіль. Можна відкрити великий клапан і дістати стільки, скільки потрібно, ложечкою. Можна відкрити клапан з отворами, тоді можна посипати через отвори. Додаємо 3 об'єма гарячої води. Якщо в нас був хіт-парад 300 мл, то додаємо 3 рази по 300 мл гарячої води. При приготуванні ємність преміум глаз треба заповнювати не більше, ніж на 2/3, якраз як у нас і є. Тепер ми додаємо приблизно 2 столові ложки олії. Олію додаємо з компактусера для олії, який закривається кришкою з носиком з ефектом зворотної краплі, щоб не одна крапля в нас не потекла по компактусу. Перемішуємо і вставимо мікрохвильовку на 15 хвилин при потужності 600 Вт. Пройшло 15 хвилин, ми дали ще 3 хвилинки постояти в мікрохвильовці. Тепер відкриваємо. Каша вийшла розсипчата. Таку кашу можна приготувати як на сніданок, як самостійну страву, а також як гарнір. Вона дуже смачна. В програмі березня ємність преміум глаз по дуже привабливій ціні. Якщо вас зацікавила така ємність, приходьте до нас в студію, місто Дніпро, проспект Яворницького, будинок 81, зупинка Оперний театр. Або дзвоніть.